Зламостійкі двері нестандартного розміру, двостолкові двері, смарт-двері, термодвері. Для компанії «Моноліт» будь-який нестандарт – це виклик. У співпраці з компанією «Локсміт», експертами у галузі безпеки, ми розробили та виготовили одну з таких нестандартних дверей. На наступному тижні ми розкажемо про нестандартні двері 5-го класу зламостійкості з нестандартним розміром, з прихованим автоматичним дотягувачем, нестандартною комплектацією замків, з максимальним захистом цих замків, високою звукоізоляцією та стандартно високим рівнем якості. Тож нестандарт – це не проблема. Звертайтесь до професіоналів.